Зірковий майстер-клас влаштувала черкаським спортсменам бронзова призерка Олімпійських ігор 2016 у Ріо-де-Жанейро Анна Різеддінова. Про це інформує сайт Табло. Зіркова гостя провела урок для вихованок спортивних гімнастичних шкіл області. Участь у майстер-класі від Анни Різеддінової взяли як найменші спортсменки, так і майстри спорту. По завершенню олімпійська призерка відзначила високий рівень підготовки черкаських спортсменок.